В Україні щедрий вечір. У ніч з 13 на 14 січня відзначають старий новий рік. А напередодні ввечері по домівках ходять щедрувальники, виконують щедрівки, українські обрядові пісні, бажають добробуту родині, багато врожаю та інших гараздів. Щедрівки мають язичницький характер, а зміст їхніх текстів обов'язково з магічним значенням. У Слов'янську та районі теж дотримуються давніх звичаїв. Привітання зі святами записали та виклали в соцмережу вихованці центру молодіжного дозвілля села Сергіївка. Тож вітаємо вас зі старим новим роком. Такими були новини сьогодні. Побачимо з вами у цей же час завтра. Залишайтеся з нами та будьте здорові!